Біогар, пробіотики, зі Швеції презентують. Мільйони років тривала війна бактерій, доки не була винайдена сучасна зброя. Лактобактерії Реутері – супергерої Біогая. Їх ефективність підтверджують понад 150 клінічних досліджень по всьому світу. Біогая добре знають в Україні. Вони допомогли багатьом родинам. Від кольок, зригувань та закріпів у немовлят допомагає Біогая Протектіс краплі. Для росту кісточок краплі Біогая Протектіс з вітаміном D3 разом корисніше для дітей від народження. Біогая рекомендовано з першого дня прийому антибіотики. Біогай зі смаком лимона чи полуниці – корисні жувальні таблетки для дітей та дорослих. Коли кишкові отруєння викликають діарею та зневоднення, допоможе Біогая ОРС разом з вірними помічниками. Біогая Продентіс перемагає погані бактерії в роті та горлі. Продентіс допоможе дітям та дорослим. Біогая супергерої завжди на поготові. Біогая – пробіотики зі Швеції для здоров'я всієї родини.